2017-й став для Дніпропетровщини роком масштабного будівництва. В області втілили близько 20 інфраструктурних проєктів. На наступний рік вже передбачили понад 2 мільярди гривень. Год был сложный, с другой стороны, мы все учились работать в новых условиях, мы все учились работать в условиях децентрализации, главной реформы за время независимости нашей страны, инициированной президентом Украины Петром Алексеевичем Порошенко. Бюджет развития 2017 года в этом году составил 1,5 миллиарда гривен. Это во много десятков раз больше, чем было до реформы децентрализации в 2011, 2012, 2010 или 2013 годах. Цьогоріч в області капітально відремонтували понад 160 доріг, реалізували більше 20 екопроєктів, облаштували близько 30 альтернативних котелень, модернізували понад 20 шкіл, а ще реконструювали понад 10 медзакладів. Один із них – педіатрія Дніпровської лікарні імені Руднєва. Це нова для України структура і новий зміст, бо в цьому центрі будуть отримувати лікування діти, які народились передчасно, які народились з вродженими вадами розвитку, які потребують ретельного спостереження та корекції під час їх росту. Довгі роки очікувань та не один місяць важкої праці. І ось результат. У центрі села Луковиця на Львівщині відремонтовано приміщення Народного дому. Для громади відкриття будівлі має велике значення, адже відтепер тут функціонуватиме ще й фельдшерсько-акушерський пункт. Раніше ФАП був у занедбаній аварійній будівлі старої школи. У 2016 році було прийнято таке рішення, що необхідно покращити умови обслуговування населення в медичній сфері. Поточні ремонти пороблені дуже якісно, гарно. Облаштувати нове приміщення ФАПу вдалося завдяки зекономленим коштам медичної субвенції у громаді. Решту робіт, а це капітальний ремонт фасаду, утеплення стін, перекриття даху, зробили за кошти субвенції на розвиток об'єднаних територіальних громад. Такі події у невеличких селах є яскравим свідченням ефективності реформи децентралізації та злагодженої роботи влади на всіх рівнях, впевнений народний депутат Ярослав Дубневич. Завдячуючи роботі великої злагодженої команди, вдається крок за кроком відновлювати наші народні доми, ФАПи, сільські амбулаторії, школи, дитячі садочки. І дуже важливо, щоб ця робота продовжувалася і на наступному році, і в державному бюджеті закладені в рази збільшені кошти. Ще одна об'єднана громада Дніпропетровщини із власним ЦНАПом. 9-й центр надання адміністративних послуг в області відкрили у Богданівці. На территории Днепропетровской области мы активно внедряем децентрализацию, важнейшую реформу, инициированную президентом Украины Петром Алексеевичем Порошенко. 57 объединенных территориальных громад создано по состоянию на сейчас на территории Днепропетровской области. В каждой из них мы хотим, чтобы появился современный ЦНАП. Это означает, что теперь жители этой громады, несколько тысяч жителей, будут получать админуслуги по месту проживания. Им для этого не нужно ехать ни в районный центр, ни в Павлоград, ни в областной центр. У Богданівському ЦНАПі понад 90 видів послуг, скористатися якими зможуть 8 тисяч мешканців громади. Децентрализация – это есть удобство населения. У нас получается. Ежедневно здесь 40-50 человек приходят на прием. Эти бы люди, представляете, ездили за 50 километров где-то. Вот из этого это есть и децентрализация, и денежное выражение мы приобрели, и вы видите, благоустройство села сделано колоссально. Я думаю, это мы на правильном пути, наша страна.